Доброго дня, 13.30 на каналі Поділля Центр. Випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. На території 28-ї школи в мікрорайоні Озерно-Хмельницькому затримали чоловіка, який пограбував двох школярів. Про це повідомила інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, невідомий, погрожуючи ножем, відібрав у дітей мобільні телефони. Грабіжника затримав вчитель. Невідомим чоловіком виявився уродженець Чернівецької області, раніше судимий за майнові злочини, відбував покарання у місцях позбавлення волі, після звільнення проживав в цьому ж мікрорайоні Озерна. Наразі його затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зарічанським відділом поліції відразу внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 «Розбій». Максимальне покарання, яке очікує нападника, це позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Сьогодні розпочалась реєстрація учасників освітнього фестивалю «Хмельницький EdFest-2019 «Старт». Розповідає завідувач науково-методичного центру міського департаменту освіти і науки Юлія Каліночкіна. Каже, тільки 30 вчителів із міста Хмельницький зможуть взяти участь у майстер-класах фестивалю. Та додає, фестиваль для вчителів у місті проводиться вперше. Спікерів запрошували зі всієї країни. Головна ідея цього, скажімо, освітнього фестивалю полягає в тому, щоб показати учителям міста іншого учителя. Та і сприяти професійному виконаленню та зростанню залежно від віку учителів. Освітній фестиваль, каже Юлія Каліночкіна, триватиме 2 дні – 15 та 16 лютого. Що цікаво, що цей фестиваль, він не тільки є для учителів міста Хмельницького, ми плануємо його у 2 дні. 15 числа у нас учителі, які приїдуть з усієї України, їх буде 16, будуть працювати з учнями гімназії номер 1. Показувати майстерки із студентами Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Це буде перший день. В другий день ми плануємо 28 майстерок для учителів міста. 18 березня в селищі міського типу Гвардійське закриють філію Хмельницької районної центральної лікарні. Про це повідомила лікар-терапевт терапевтичного відділення номер 3 Хмельницької центральної районної лікарні Галина Мельничук. Та додає, на території відділення розпочалося будівництво амбулаторії загальної практики. За півгодини в Музеї історії міста о 14-й відкриється виставка робіт самчиківського розпису. Директорка Хмельницького музею Галина Барабаш повідомила, 34 роботи для експозиції надали 5 художників села Самчиків Старокостянтинівського району – Олександр Пажимський, Віктор Раковський, Сергій Касьянов, Михайло Єзук та Ольга Полупан. Із 4 з названих художників сьогодні можна буде поспілкуватися. Вони проведуть майстер-клас самчиківського розпису для учнів Хмельницького вищого професійного училища номер 25, які опановують спеціальність образотворче мистецтво. На виставці працюватиме наша знімальна група, тож подробиці події ви дізнаєтеся з наших вечірніх випусків новин о 19 та о 20.30. До півночі працюватимуть відділи державної реєстрації актів цивільного стану в 3 містах області 14 лютого. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у Хмельницькому проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть мешканці Кам'янця-Подільського та Волочиська. Акція має 2 направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом, 2 закоханій парі в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, пройде місяць після цього. Віктор Худняк нагадує, пари у день закоханих зможуть скористатися й послугою «Шлюб за добу». Якщо ми говоримо про одруження, то має бути саме не менше, ніж за місяць до дати одруження. Є виключення, це коли є вагітність. Таким чином може бути швидше прийняти рішення про одруження. Або якщо буде проходити весілля за процедурою шлюб за добу. Там трохи більше вартість, але можна того ж дня дати заявку і того ж дня можна одружитися. 10 спортсменів Хмельниччини сьогодні розпочинають змагання з тхевкондо ВТ серед кадетів та юніорів у Туреччині. Президент обласної федерації тхевкондо ВТ Сергій Пісоцький, який перебуває зараз в Туреччині зі своїми спортсменами, каже, на цих змаганнях розігруватимуть путівки на чемпіонат Європи.
Це четвертий президентський турнір президента Всесвітньої федерації тхеквондо. Учасників 2500 з усього світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонат Європи в цьому році. Перше, третє місце. В Хмельниччині їде 10 спортсменів, кадетів та юніорів. Починається турнір з 6 лютого по 12 лютого. На цьому наш випуск завершено. Більше інформації на нашому сайті та на офіційній сторінці у Фейсбук. Якщо ви стали свідком події, чи є вам що нам розповісти, пишіть, надсилайте відео на нашу електронну скриню. А мені надсилав час на цьому з вами попрощатися. До побачення.